Життя – це гірка і солодка дорога, то злети, то ями, то світло, то тьма. Життя підкидає підмогу та втому, а як далі йти, ти вирішуй сама. Життя то не сцена і кіно екрани, це змішані жанри від сміху й до сліз. Хтось має весь козир та грає ним вправно, а хтось лише шістку та власний каприз. Життя як карти, що витягнеш, те й маєш. Тут не підскаже навіть сам мудрець. Ти сам свій шанс і долю обираєш. Не розміняй їх ти нанівець. Чужа підказка то лише омана, веде в провалля, де лиш холодить тьма. То пастка, що не грає без обману, і всі ті правила вирішуй лиш сама. Життя як карти, головне по масті, майбутнє своє в щасті віднайти. Не слухай інших, щоб не упасти, а думай серцем, як перемогти. Життя як карти,